Открыто? Есть. Поднял. Выдох. Выдох. Левую расслабь. Особо так, чтобы болить, не болить, ну, то что вот моторики немає. Немає моторики, ноги не роблять. Ну, такого ходити сам не можу. 29 марта я вже був поранений. Село Олександрівка, де ми вступили в бій з Російською Федерацією, з їхніми солдатами. Можу сказати, що, звісно, сили наші були неравні. Я серйозно це в голову розлетів осколок. Подумали, що я вже 200-й, і тому мене лишили, і вони мене не просто кинули, а десь відтягнули в окоп, щоб мене там не переїхали танками, нічим, відтягнули. А далі я таки так пам'ятаю, що я очнувся у людей в сараї. Вже з їхніх розказів, потім мені розказували, що вони десь на третій день після бою ходили, шукали бійців поранених, чи є хто живий. Знайшли мене десь там в окопі під завалами. Питалися вивезти десь вже в больницю. По дорозі приходили русські. Потім вони завезли в СІЗО. А звідти вже з цього сезону, вже, коли мені вже всім стало плохо, вони вже завезли в больницю. Тобто вже був у больниці під їхнім присмотром. Тобто до мене приходив ще їхній капітан. Теж допрашував мене. Сказав, що я в них знаходився в полоні. В Херсоні в лікарні згадав мій номер телефону і позвонили мені лікарі. Сказали, що він там. Черепно-мозгова травма. Йому вдалили частину черепа. Туди приїхала з людьми, які перевозили з окупованих територій наших людей на підконтрольну територію. І прийшла в больницю, зробили виписку про те, що він не травмований під час війни, а що він після ДТП. Так з цим усім ми так виїхали. Нам повезло, росіяни нас там не дуже досматривали, допрашували, ну, підходили, але повірили нашій історії і випустили. Вже коли приїхав в Запоріжжя, вже просто я був в гостиниці, я просто не міг повірити, як це все. Так, я заснути не міг, мене отак трусило. Як отак, ми бисенько приїхали, всі пости, вже в Одесі, в госпіталі, то, як сказав тут доктор, що процентів 20. І стати людей виживають при таких пораненнях. Ми будемо робити час з двома ногами і на одній нозі. Ягідичні мишці нам дуже важні в акції ходьби. Дуже важні. Це дуже сильні мишці. И мы сейчас пытаемся восстановить. Наша задача – это восстановить его нервно-мышечную связь, то, что у него нарушено. То есть проблема у него не в мышце. Наша цель с ним, как минимум, это чтобы он полноценно мог ходить сам, без помощи какой-то вообще, приспособлений каких-то. А цель максимум – это чтобы он ходил, бегал, прыгал, то есть вернулся к полноценной жизни. Ему надо примерно год. Он к нам поступил на коляске. То есть он не ходил вообще, не стоял, не ходил, не мог вставать сам. Теперь он может встать сам, может стоять сам. Дмитрий, давайте еще раз сделаем третий подход. Вот. Как раз таки в этом упражнении можно наблюдать, как у нас растягивается задняя поверхность голени. Это как одно из упражнений. Ранее у нас такой мобильности не было. Нога была вообще под углом 90 градусов. Мы хотим добиться угла 60 градусов. Это нам позволит уже перейти на бег. Стало краще, набагато краще. Але хотелось бы, чтобы было еще краще, потому что в таком стані виконувати ті функції, які виконували, неможливо. Сильно вдарило по нервовій системі і по голеностопу. Не можу бігати толком. Тобто на бігову доріжку став, там якийсь час пробіжав, а на слідуючий ранок
піднятися практично неможливо. «29 серпня, це був перший день наступу на Херсон, був ворожий мінометно-артилерійський обстріл від одного снаряду, одразу 3-300. Був місяць в лікарні, загоєння проходило дуже таке тривале і довге. На третій день всі шви розійшлися, потім реабілітація. Третій місяць. Думали, що все буде набагато швидше. Він отримав осколочне ранення в голінь. Там проходить такий нервний пучок, який нам допомагає, скажімо так, стати на носочки. Тобто, зробити функцію голені, розігнути стопу. Вот. І цієї функції у нього не було, вона випала. В виконанні даного упражнення ми працюємо над стабілізаторами стопи, стабілізаторами голені. Повторюсь ще раз, що було дуже велике ранення, м'які ткані були повреждені. Від мене не залежить, буду я на передовій чи ні, є командири, які приймають рішення. Але я б завжди поїхав до своїх хлопців, котрі знаходяться в зоні своєї відповідальності. Для бойцов у нас абсолютно бесплатная реабилитация. Сначала это проходит консультация, потом реабилитация. На данный момент порядка 20 человек, но они постоянно, да, кого-то мы устанавливаем, отпускаем, поступает новый. Многим бойцам требуется длительная реабилитация, кому-то год, кому-то больше, меньше, зависит от сложности ранений. И полностью, конечно же, всю реабилитацию оплачивает наш фонд.